Путін! Путін! Мер Москви, сектант Сергій Собянін святкує перемогу у штабі правлячої партії «Єдіная Росія». Нещодавні вибори в Держдуму РФ, як ніколи, оповиті заявами про масові фальсифікації, нові утиски та репресії, а також численними коментарями в інтернеті. Ми обрали найгарячіші, вдарили серпом по міфах і разом з нашими експертами розібралися, що очевидний факт, а що теорія змови. Вибори в Росії фальсифікуватимуть, допоки Путін при владі. Так, однозначно. Так і буде. Зараз вибори в Росії – повна фікція, і очевидно, що це зроблено свідомо. Нікому в Росії думка суспільства не цікава. Все вирішують за них. Їх будуть фальсифікувати, допоки Путін при владі, але треба наголосити на тому, що навіть якщо Путін піде з посади, фальсифікувати будуть далі, тому що це вже система. Вся система, ті еліти, котрі зараз при владі, вони зацікавлені саме в цих фальсифікуваннях. Вибори для Путіна – лише шоу для Заходу. Так, це лише шоу, як всередині країни, щоб показати, що, мовляв, він спирається на якусь суспільну підтримку, тобто отримати легітимацію, так і для зовнішнього світу. Більше ні для чого. Вибори важливі не для зовнішньої картинки, а для внутрішньої. Влада хоче спромогтися показати найбільшу легітимність себе, і саме для цього вона накручує явку, вона закликає бюджетників, щоб показати, перш за все, для власного народу, що її підтримка велика. І, як ми бачимо, насправді це спрацьовує. Перед виборами в Думу Путін засів у бункер, бо боїться народного гніву. Ні, я думаю, що Путін засів у бункер, тому що боїться коронавірусу, раз, а по-друге, тому що, можливо, він хворий, два, а по-друге, він боїться конкуренції всередині своєї команди, яка може вилитися і бути дуже непередбачуваною. Путін вже, скажімо так, ховався в бункері під час першої хвилі коронавірусу, і це ніяк не пов'язано з тим, що відбувається на виборах з фальсифікаціями. Але це може бути пов'язано з внутрішньою боротьбою, яка триває в апараті Російської Федерації. Це і дуже дивна загибель міністра МЧС нещодавно, і можливі перестановки в Міністерстві оборони та МЗС, тому що, як відомо, ці голови цих відомств, вони вели партію до Думи. Нове скликання Держдуми РФ ненавидітиме Україну, як ніколи. Нове скликання в Держдуму, воно буде ненавидіти Україну так, як йому скажуть. Тобто приблизно так само. Нове скликання Держдуми буде більш антиукраїнським, тому що, як бачимо, мандати отримують ті люди, котрі воювали за так звані ДНР і ЛНР. Такі люди, як Бородай, Прилєпін та інші. І є дуже великий ризик, що вони будуть просувати антиукраїнські тези. Ставте гострі запитання та пишіть свої найфантастичніші припущення у коментарях до цього сюжету на сторінці «Ранок у Великому місті» у Фейсбуці та Ютубі. Сперечайтеся з нами і перевіряйте за допомогою наших експертів будь-які міфи та конспірологічні теорії. А ми вдаримо серпом по міфах. І, можливо, вже наступного разу в ефір попаде саме ваш найгарячіший комент.